Школярі Одеської області протягом наступних двох місяців писатимуть олімпіади в аудиторіях Одеського національного університету, де стовпчик термометра показує близько 6 градусів. Незважаючи на те, що самі студенти пішли на довготривалі канікули через відсутність опалення, школярі почнуть мерзнути в аудиторіях вже цієї суботи. Олімпіади проводитимуть майже кожного дня. На один предмет відводиться принаймні 3 години. Увесь цей час дітям доведеться сидіти у верхньому одязі. Завтра олимпиада по физике и последняя олимпиада 3 марта будет проходить. То есть все это время, практически каждый день какие-то олимпиады. Некоторые олимпиады проводятся в 2 дня. Например, язык, там теория плюс практика есть. Да, и в основном эти все олимпиады проводятся в Мечниково. Есть несколько олимпиад, которые будут проводиться не в Мечниково, а в других учебных учреждениях, но это буквально 1-2 олимпиады. Проблема заключается в том, что там огромнейшие территории, вот эти старые корпуса, особенно огромнейшие территории с огромнейшими панорамными окнами, в которых зимой настолько холодно, что студентов обычно на январь и даже на февраль отправляют на каникулы, потому что невозможно находиться в этих аудиториях. Обігріти великі приміщення електроприладами не вдасться, адже будь-який нагрівач – це додаткове навантаження на мережу. Стара проводка може не витримати, але, як повідомив репортеру представник департаменту освіти, в день олімпіад в аудиторіях все одно будуть встановлені електрообігрівачі. Температура в приміщеннях буде відповідати усім вимогам.